На Інтері в прямому ефірі перші новини п'ятниці. У студії працює Володимир Андрієвський. А Верховна Рада України напередодні ухвалила постанову про припинення вогню. Згідно з документом, силовики мають скасувати рішення про антитерористичну операцію. Всі люди в погонах мають повернутися на свої місця дислокації. Заборонено застосовувати зброю. Постраждалим та родинам загиблих держава має виплатити компенсації. Депутати за ці рішення проголосували майже одностайно. Як це було, розкаже Інна Жмут. Засідання Верховної Ради скликали на 3-ю годину дня. І ось як народні обранці коментували своє рішення екстрено зібратися. За 6 років міністром оборони я втратив миротворчих операцій, а взагалі Україна за 20 років миротворчості, менше людей, чим за дві доби в столиці своєї держави. Відновити Конституцію 2004 року, підготувати так званий конституційний договір, сформувати новий уряд. І я думаю, що це зупинить. Спочатку депутати гадали, скільки їх збереться. До ради прийшли опозиціонери, позафракційні, близько 20 регіоналів. Більшість із них написали заяви про вихід із фракції партії регіонів. Чи прийде Володимир Рибак, ніхто не знав. Проте нардепи запевняли, це їм не завадить. Зрештою, спікер так і не з'явився. Засідання відкривав віце-спікер Свободівець Руслан Кошулинський. Почали із хвилини мовчання за загиблими та гімну. Однак, як працювати, не зрозуміло. Система Рада не ввімкнена, як реєструватися, теж невідомо. Тож стали просто записуватися. Від кількості записів залежало, чи зможуть приймати рішення. Зараз підтвердження буде про те, що чи можна далі проводити сесію, чи не можна. Тобто, якщо немає 226, то не можна проводити сесію. Якщо зараз офіційно буде 226 голосів, то можна буде проводити сесію. Тому відкриття не позначається на кількості. Можна і з двома депутатами відкрити сесію. Головне, чи проводити далі. Оце легітимність. Вже близько 10-ї години вечора віце-спікер запрошує всіх до зали на важливе голосування. Запрацювала система Рада. Кворум є 239 депутатів. Руслан Кошулинський зачитує важливу, за його словами, постанову. Кілька депутатів вносять правки, а потім голосування. Ставлю на голосування проект постанови про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі мирних громадян України. З поправками. Прошу включити систему Рада. Прошу голосувати стоячи. В цілому. За 236 депутатів. Після голосування лідери опозиції вийшли пояснити, що значить прийнята постанова. Всі сили міліції, служби безпеки, Міністерства оборони і інших силових структур повинні бути повернуті в місця постійної дислокації. Всі вулиці міста Києва і інших міст України повинні бути звільнені від правоохоронців. Кожен правоохоронець, який буде застосовувати зброю і виконувати незаконний наказ, є сьогодні злочинцем після прийняття цієї постанови. Також органи досудового слідства повинні негайно звернутися до судів з тією метою, щоб звільнити всіх арештованих учасників мирного протесту. Окрім цього, Рада заборонила анонсовану силовиками антитерористичну операцію та скасувала заборону на в'їзд до Києва. Також звернулися до правоохоронців з вимогою розслідувати факти вбивств. Йшла мова й про виплати сім'ям загиблих і постраждалих. Тепер постанову має підписати спікер Рибак. Опозиціонери запевнили, таке рішення зупинить кровопролиття і пішли на перемовини до президента. Загалом же депутати проголосували за безперервну роботу навіть у вихідні. Одне з найважливіших питань, яке мають обговорити – зміни до Конституції. Інна Жмут, Лариса Задорожна, Сергій Єрьоменко. Новини. Телеканал Інтер. І зараз з нами на прямому зв'язку перебуває наш кореспондент Олена Центила. Вона продовжує своє чергування на Майдані Незалежності. Чи спокійно там у ці секунди, запитаємо у неї. Олено, тож як пройшла ніч на Майдані, що відбувається зараз, тобі слово. Саме
Станом на ці секунди на Майдані відносний спокій, не чути ані пострілів, ані гармат, не вибухає піротехніка, ніхто не кидає пляшки з запальною сумішю. Зрештою, абсолютний спокій, якщо це можна так назвати в нинішній час. Що стосується життя на самому Майдані, то дійсно ходять загони, патрульні загони самооборонівців. По п'ятеро людей вони патрулюють територію Майдану і навколо нього. Принаймні, такі загони ми бачили на вулиці Костюльній, Михайлівській, Софійській площі і вулиці Великій Житомирській. Люди в повній амуніції просто йдуть вулицями і, ну, власне, контролюють порядок, за їхніми словами. Кажуть, просто виявляють провокаторів, якщо такі є. Принаймні, зі слів активістів, з якими нам вдалося поспілкуватися, ніч минула спокійно, провокаторів не ловили. Хіба що зовсім нещодавно в районі вулиці Грушевського помітили так званих тітушок. Ми перевіряємо нині цю інформацію, обов'язково повідомимо в наступних випусках, що вона підтвердилася, і про розвиток подій. Що стосується самого Майдану, нині палає барикада на вулиці Інститутській. Ви бачите, густий стовп чорного диму піднімається вище за містком. Це остання барикада, яку вчора звели протестувальники. Зі слів активістів, запалили її саме спецпризначенці. Ми так само перевіряємо цю інформацію, деталі згодом. Зі сцени виступають активісти, проте конкретних закликів не лунає. Люди лише висловлюють свою позицію щодо подій, які відбуваються нині в державі, і активно нагадують протестувальникам про те, що їм потрібно замінювати колег на барикадах. Постійно замінюють люди, які відпочивали, тих, хто цілу ніч охороняв територію протистояння. Окрім того, наші колеги подають інформацію про те, що регулярно на Майдан під'їжджають автобуси і мікроавтобуси. Сюди приїжджають нові протестувальники. Принаймні, ми стали свідками того, як під'їхав один автобус зі Львова. Приїхало кількадесят протестувальників у повній амуніції з масками, шлемами, дерев'яними кийками. І вони так само попрямували на Майдан. Що стосується кількості протестувальників, суто візуально, ми зараз спробуємо показати вам картинку, людей на Майдані стало менше, але, нагадую, нині розосередилися протестувальники, оскільки раніше вони групувалися на Майдані, на невеличкій території, нині є кілька точок протистояння, кілька рубежів. Це вулиця Грушевського, це вулиця Інститутська, сам Майдан. І нагадаю, що вулиця Хрещатик до Богдана Хмельницького так само нині під контролем протестувальників. Студія. Олена, чи є у тебе інформація, чи перекриті під'їзди правоохоронцями до Майдану Незалежності? На відміну від вчорашнього ранку, ми приїхали абсолютно безперешкодно. Якщо вчора стояв кордон Державтоінспекції на Львівській площі, то нині жодного автомобіля Державтоінспекції ми не помітили. Так само немає міліціонерів, які би зупиняли автомобілів. Натомість є барикади, біля яких чергують протестувальники, вибірково зупиняють автомобілі, просто запитують, з якою метою рухається транспорт на Майдан, але на наших очах жодному транспортному засобу не перепинили дорогу. Тобто всі, хто спрямовував свої авто на Майдан, вони всі проїхали. Більше того, я спробую зараз попросити нашого оператора, аби він показав, що нині на Майдані чергують дві карети швидкої медичної допомоги, а також кілька приватних автомобілів, як легкових, так і мікроавтобусів. З водіями ми ще не спілкувалися, але вочевидь ці люди, вони заїхали на Майдан, тому жодних перепон для них, принаймні, не було. Студія. Щиро тобі дякую. Нагадаю, Олена Центила чергує на Майдані Незалежності. Ми ще обов'язково з нею зв'яжемось у наступних випусках. І далі остання інформація щодо загиблих. За даними прес-служби Міністерства охорони здоров'я, від початку масових зіткнень, тобто за останні 4 дні, загинули 77 осіб. Тільки за вчорашній день померли 49 людей, як протестувальників, так і правоохоронців. До лікарів за 4 дні по допомогу звернулося 577 людей, 369 госпіталізовано. Протягом останньої доби до бригад екстреної медичної допомоги звернулося 132 особи, 82 з них у лікарнях. За офіційними даними МВС України, у сутичках в центрі столиці загинуло 13 правоохоронців. За даними волонтерської групи «Майдан СОС», серед загиблих 62 активісти.
Через велику кількість жертв в авральному режимі напередодні працювали столичні морги. На вулиці Оранжерейну загиблих доставляли всю минулу добу. Майже всі активісти з кульовими пораненнями в голову, кажуть патологоанатоми. Назвати точну кількість жертв в морзі поки що не можуть. Кажуть, їм потрібен час, щоб все оформити і зареєструвати. Біля будівлі моргу рідні та близькі загиблих. Люди чекають, коли їм дозволять забрати тіла. Застрелили прямо в голову. Напевне, снайпер. Напевне, 100%. Так інакше стріляти ніхто не може. Це в Михайлівському монастирі. Було близько 20 хлопців. Чоловіки, хлопці. Молодше, що я бачив, було 85-го року народження. 91-го. Я приїхав забрати особу 91-го року. На жаль, тільки завтра зможемо забрати. Я вибачаю, що не посчитав, чесно кажу, не можу сказати. Зараз привозять, і що до списку, як кажуть, не дійшов. Не можу сказати точно. Банківський ажіотаж охопив напередодні всю країну. Люди шикувалися в черги, щоб зняти гроші, бо ширилися чутки, що всі рахунки ось-ось заблокують. У Нацбанку кажуть, панікувати не варто. Гривневої готівки вистачить усім. Банківська система країни працює. І ось офіційна заява голови НБУ Ігоря Соркіна. Шановні громадяни, інформую, що незважаючи на складні умови, Національний банк України і банківська система працюють в звичайному режимі. Система електронних платежів Національного банку функціонує без збоїв. Національний банк проводить стандартні операції. У Національного банку достатньо ресурсів для забезпечення безперебійного підкріплення банків готівковими коштами у національній валюті на всій території України. Наш головний пріоритет – захист інтересів вкладників та стабільність банківської системи. Більше новин не пропустіть вже о 8-й годині. Ефірна естафета переходить до кореспондентів ранку.